Друзі, записую це відео вже пізно вночі, після завершення прес-конференції переможців і призерів у метанні молоту та стрибках у висоту у жінок на фоні видовищного і чудового, фартового для нас Стад де Франс. Сьогодні був дійсно неймовірний день. Важкий, але доволі цікавий і головне результативний. І всі ті, хто казали, що ця Олімпіада для нас провальна, що ця Олімпіада для нас закінчилася, що нічого не буде гарного у нас, вони сьогодні трошки, мабуть, беруть свої слова назад. Тому що сьогодні ми здобули відразу 3 медалі у легкій атлетиці, у стрибках в висоту. Ярослава Могучих, до речі, змусила нас похвилюватися, тому що там на 2.02, коли третю спробу виконувала Нікола Оліслагерс, то і в мене серце, знаєте, так, гуркало. Але все склалося за рахунок вдалої першої спроби. А щойно говорила Ярослава, що перша спроба, головне, тренер казала, це багато що вирішує. Ось вона взяла 2 з першої спроби. Оліслагерс, чудова, до речі, з нею також вдалося поспілкуватися. Неймовірно позитивна дівчина. Так ось, взяла з першої спроби, а потім 2.02 зіни взяли. І Ярослава Могучих виконала поставлене завдання на цей сезон. Вона чемпіонка Олімпійських ігор, вона світова рекордсменка, вона зібрала усі титули, які можливо, але зупинятися не збирається. Не збирається зупинятися і Ірина Геращенко. Мені дуже було приємно, що в мікс-зоні Ірина підійшла до нас, українських журналістів, підійшла, сказала: «О, а я вас пізнала, дякую вам, моя мама вас читає». Ну, вже не даремно працюємо. Привітали Ірину. Ірина йшла 22 роки до цієї нагороди. Вона пройшла через біль, через невдачі, через сльози, через четверті місця, але вона таки досягнула своєї вершини. І я казав, що боротьба буде між українками і австралійками, сюрприза не сталося, так воно було. Чемпіонка Ярослава Могучих, 2-га Нікола Оліслагерс і 3-я. І третє місце розділили Ірина Геращенко і Паттерсон, ще одна австралійка. Доволі цікава була прес-конференція. Деталі вже в найближчим часом в газеті «Україна Центр». Скажу так, ну і ще у нас була радість. Михайло Кохан також нарешті досягнув. Я, до речі, сказав, що я для них фартовий. Для Ярослави Могучих, коли я був на юнацьких Олімпійських іграх в Буенос-Айресі, тоді Ярослава здобула золото, Михайло Кохан здобув золото, а ще за Олегом Дорощуком боржок, тому що він тоді здобув бронзу. Тому чекаємо від Олега Дорощука. Михайло Кохан сьогодні, відповідаючи на моє питання, сказав в мікс-зоні, що чоловічий спорт – це далеко не юнацький. В юнацькому я виграв все, а в чоловічому я повністю розкрився тільки в цьому сезоні, коли стабільно став метати молот за 80 метрів. І сьогодні йому знадобилося надзвичайно. До речі, йшов першим, потім другим, але все ж таки неймовірний канадець і поляк випередили нашого Михайла, але Михайло також щасливий. Щасливий, тому що це була чудова нагорода. І ось така у нас сьогодні перший легкоатлетичний день. Чудовий, щасливий, блискучий. І знаєте, ще що цікаво, що також ще сьогодні попри мої сумніви, Олександр Хижняк таки побив дворазового олімпійського чемпіона, програвши перший раунд, потім забравши другий на жилах, а в третьому просто розгромив суперника і роздільним рішенням суддів вийшов у фінал, де зустрінеться з суперником з Узбекистану. Так що у нас ще одне може бути потенційне золото. А я, коли давав прогнози на цю Олімпіаду, казав, що у нас буде 3. Але дивлячись вперед на цей тиждень, можна сказати, що може бути і більше. Дай Бог, щоб Хижняк виграв, щоб ще хтось не
не підвів, тому настрій у нас поліпшився. Єдине, що гімнасти ніяк не проявлять себе. Сьогодні начебто Чепурний виконав гарний стрибок, але його оцінили лише на шосте місце, сьомим був. І Радівілов, він був бронзовим призером Олімпіади в цьому виді програми, але ось так сьогодні він ризикував, він впав і лише сьоме місце. Ну, що стосується, Вікторія Ус пробилася в медальну частину на слаломній дистанції, будемо за нею вболівати. Здається, нічого сьогоднішнього дня не такого важливого не випустив. Ну, ще побував на неймовірно цікавому, яскравому і вражаючому фіналі чоловічого. В мене взагалі теніс пройшов від першого і до сьогоднішнього дня. Ролан Гарос, теніс – це моя любов. І знаєте, фінал видався на славу. Це був фінал дійсно яскравий, цікавий, майстерний. Зустрічався зірка, яка буде, я думаю, палати довго, Карлос Алькарас, але йому треба взяти свої емоції в руку, тому що він програв сьогоднішній, він переграв суперника за якістю гри Новака Джоковича, самого Новака Джоковича, за якістю гри, за активними розіграшами, але поступився на невимушених помилках, забагато помилявся Карлос Алькарас, і тому лише срібло, два тайбрейки, жодної подачі, понад 3 години йшли ці два сету, 7-6, 7-3 на першому тайбрейку, 7-2 на другому. Новак Джокович – майстер тайбрейків, мастер витримки, майстер, можливо, для мене нудного, але потужного тенісу, який витискає із суперника максимум і примушує його помилятися. Отже, Джокович, хоча й не користується такою великою любов'ю вболівальників, але він виграв вже все в своїй кар'єрі, і з цим його потрібно привітати. І не дарма сьогодні були сльози на його очах. Він буквально ридав, тому що це дуже важлива перемога. Плакав і Алькарас, але це були сльози розпачу. Ну все, на сьогодні з перемогами у вас, з золотом, з двома бронзами, з яскравими враженнями. Все гаразд. Олімпіада продовжується, Олімпіада несе нам радість, Олімпіада несе нам позитив і найкраще ще попереду. Любіть спорт в усіх його проявах, вболівайте за українських олімпійців і обов'язково будьте здорові. Слава Україні, слава нашим спортсменам і головне – слава Збройним силам України!